Сьогодні ми вперше відкриваємо ворота Меджибіської фортеці вночі, для того, щоб наші відвідувачі могли пізнати таємниці Меджибіської фортеці. Заходьте, будь ласка. Зачувши, що Меджибіський замок вперше за кілька століть готовий показати свої підземелля, до нього відразу ж потяглася вервечка шукачів пригод. Понаїхало сюди і нашого брата-журналіста, і археологів, які вельми полюбляють покоперсатись у старовині, і просто тих, у кому ще не вивітрився дух авантюризму. Жодного туриста нога не ступала в підвали Меджибіської фортеці, тому що там не проведені реставраційні роботи. І зрозуміло, що є небезпека, що може щось статися. Але після того, як фахівці оглянули наші підземелля, ми все-таки вирішили сьогодні вперше в історії Меджибіської фортеці дати можливість нашим відвідувачам побачити підземелля фортеці. Зрозуміло, я думаю, що ця подія для нас також знакова, тому що це якби випробування на майбутні туристичні маршрути, які ми плануємо зробити в нашому замку. Ви побачите те, що ніхто ще не бачив. Я думаю, як ви спускаєтесь в печеру якусь, теж, де нікого ще не було, чи ви їдете в нові краяви, для себе щось відкриваєте. Ви бачите, привикли до звиклого такого вигляду нашої фортеці. Вона біла, гарна, сонячна, а ось вночі фортеця зовсім інша. І сьогодні ми побачимо, як фортеця живе вночі. Скажемо відразу, Меджибіський замок – не те місце, де можна запросто наодинці гуляти посеред ночі. Очевидці кажуть, що місячними ночами тут можна запросто зустрітися з привидом. Причому їх тут двоє – привид білий і привид чорний. Кажуть, перший несе виключно позитивну енергетику. Щодо чорного є сумніви. Та в будь-якому випадку, якщо ви не мисливець за привидами, а також не маєте при собі арбалету, срібної кулі і не обвішані з голови до п'ят часником, у нічну пору сюди ліпше не потикатися. Бо, як кажуть, береженого Бог береже. Та, очевидно, гуртом не лише батька добре бити, але й пережити зустріч із потойбічною силою. Тим більше, що за такої кількості відеокамер, мобільних і просто галасливих відвідувачів, навряд чи якась нечиста сила ризикне висунути носа. Отож, уперед, наш допитливий глядачу, і ми зі співробітниками музею покажемо тобі те, чого ще не торкалося око жодного нашого сучасника. Унікальність Меджибіської фортеці полягає в тому, що те, що ми бачимо навколо, це є століття 16-те, це спадок польського періоду, куди Поділля входило до складу Польщі. Але під рівнем денної поверхні цієї фортеці на 3 поверхи або 12 метрів вниз знаходяться залишки давніх оборонних споруд століття 14-го, ще періоду Литви, Великого князівства Литовського. І саме завдяки цьому Меджибіська фортеця, вона по суті є енциклопедією архітектурної і оборонної справи, починаючи від 14-го і подальшого століття. Якщо наземна частина фортеці вже уздовж і впоперек обстежена археологами, то підземна ще повінця повна нерозгаданими таємницями. Кажуть, підземні ходи від фортечного замку тягнуться під усім Меджибожем і ще за багато кілометрів від нього. Так це чи ні, можливо, колись стане відомо. А може так і залишиться лише здогадом, що підштрикуватиме шукачів пригод. Принаймні, донедавна співробітники Меджибіської твердині знали, що тут є підземелля, знали входи до нього, але просунутися вглиб не могли. Відкрити його допомогли волонтери, які розчистили частину підземелля від багатовікового, в буквальному сенсі, нашарування сміття. На ці нижні підземні поверхи, вони свого часу, коли будувалася ця фортеця в тому вигляді, якому ми бачимо, вони були засипані, забутовані землею, тому що тоді вже працювала важка осадна артилерія. І це для цілої оборони вони були засипані. Вже зараз, у наші часи, під керівництвом науковців, під керівництвом археологів, під керівництвом реставраторів, вони частково розчищені. І розчищені силами в основному волонтерів. В основному це рух у майбутнє через культуру, це студенти хмельницьких вищих навчальних закладів, які у нас тут допомагають у благоустрої, у відновленні цієї пам'ятки, а також інших пам'яток у області. Сьогодні ми пускаємо туди відвідувачів,
відвідувачів, проводимо туди відвідувачів лише єдиний раз, для того, щоб вони мали уявлення, яку унікальну пам'ятку ми маємо. Тому що ті відвідувачі, які бачать фортецю щодня, вони бачать тільки зовнішню сторону. Коли вони спустяться на низ, ті наші відвідувачі, вони просто отримують абсолютно інше уявлення про цінність цієї пам'ятки. Тому що, власне, над землею знаходиться верхівка, якби айсбергу, верхівка фортеці, а найцінніші пам'ятки від 14 століття і далі, вони знаходяться там, на підземних рівнях. Три поверхи під нами. Ми їздимо взагалі з компанією волонтерами в Міжжебирську фортецю з 2012 року. Тобто відстроюємо потихеньку фортецю. Коли перший раз ми сюди спустилися, тут було дуже багато побутового сміття, тобто бутилки, сміттєві мішки, ну, тому подібне. Але потихеньку це все розчистилось. Зараз вже, як бачите, екскурсії можна сюди водити, тому що раніше тут взагалі закрито було, не можна було нікому сюди спускатися. Ну, якось так. Звідси вивезли дуже багато сміття, ну, близько сотні машин. Тобто, ну, багато сміття було дійсно. Тут взагалі атмосфера така дійсно середньовіччя. Тобто, якщо представити собі, що тут було 200-300 років назад, це, ну, оце вражає саме. А ну, висота, звісно, тут по тим рокам, якщо міряти, то базнословно це все строїлось. Ну, я не знаю, які технології це могли построїти, чим вони це все строїли. Всюди сущі хлопчиська із навколишньої місцини встромляли сюди свого носа ще задовго до того, як замковим підземеллям почали цікавитись науковці. Але це були поодинокі і не вельми успішні спроби. Туди місцеві жителі попадали і набагато раніше, але дослідження цієї фортеці фактично ґрунтовні почалися у 1950-1960-х роках, вже після того, як припинилося руйнування цієї фортеці. І ті нижні поверхи, вони цікаві тим, що тут збереглася і в'їзна брама цього замку, і надбрамна вежа, і оборонні споруди, подвійні ворота, які, по суті, є такою ж спорудою, як золоті ворота та у Києві, але збережені в деяких відношеннях набагато краще. Ця, власне, автентика 14 століття. І, власне, вивченням цієї пам'ятки у 1990-х роках займався той самий колектив, який і реконструював золоті ворота під керівництвом архітектора-реставратора Євгенії Лопушинської. Той самий колектив і займався і цією пам'яткою. Але, на жаль, вона залишилася, її відновлення, реконструкція, залишилася, реставрація залишилася тільки на папері. Фортеця в цілому, єдиний час, коли вона активно реставрувалася, це був з 2004 по 2008 рік. Але, на жаль, із тих 34 мільйонів, в які оцінювалася реставрація, кошторис реставрації цієї фортеці, було профінансовано всього 5 з невеликим. Тому зроблено було багато споруд, які можна було завершити повним циклом. Але ось цей палац, який у мене за спиною знаходиться, це найцікавіша і найунікальніша пам'ятка. Він залишився без реставрації до цього часу. Лише зараз ми сподіваємось, що, можливо, якісь рухи в цьому напрямку будуть початі. Меджибіжський замок не можна віднести до певного архітектурного стилю. Тут змішалися і стилі, і епохи. Кожен новий власник перебудовував його на власний розсуд. Кожен наступний намагався зробити його неприступним для ворога. І це їм вдавалося. Оцей поверх, він на рівні сучасної поверхні фортеці. А це вже все йшло під землею і вглублялось, тому що тут схил і він виходить до річки. Оця, власне, брама була в землі вже, так? Да? Ну, це на рівні. А то було вже бойові площадки для того, щоб швидко зайняти ось ці всі бойові галереї на дерев'яні, які були біля бійниць, то через кожний поверх був спеціально зроблено ще вхід. Щоб не через один бігли, як ми сьогодні всі, а через кожний вхід воїни швидко займали позиції, могли зразу відкрити. Скільки було входів таких? Де? Тут в три поверхи. Тут три входи, так? Да? Так, тут три поверхи, а наверху ще, само собою, стояла артилерія. І... А всього п'ять, так? Так, а всього п'ять поверхів, тому що піднімається кругла вежа ще наверх на два поверхи. Це місце, яке передувало основному входові до фортеці. Це була пастка для ворогів, які прокрадалися, якщо вони змогли прорватися через перші ворота, то на другому етапі їх чекала пастка і зверху починали по них стріляти, лити гарячу смолу, кидати каміння.
Але за другими воротами були ще треті ворота, які вже вели безпосередньо на подвір'я фортеці. Ті здавали, передавали з однієї руки в другі в зв'язку з перемир'ями, але ні одного разу ворог не зміг взяти Меджибіську фортецю. З часом, коли Меджибіж перестав бути прикордонним містом, фортеця втратила своє оборонне значення. І тоді нові власники привнесли в її новобудови дух помпезної вишуканості і краси, що мала засвідчувати велич і шляхетність їхнього роду. Унікальність цього палацу в тому, що він має як надземні, так і підземні рівні. Він неодноразово перебудовувався. Він будувався за часів Польщі, це ще у 16 столітті. За часів турецького панування на Поділлі він також перебудовувався. Він потім знову ж таки оздоблювався, перебудовувався за часів Російської імперії, коли Поділля відійшло до Російської імперії. Тут є багато речей, які несуть на себе відбиток кожної із цих епох. І можна вивчати буквально оце от хід цих реконструкцій будівельних технологій, оборонних технологій, як це було у той час. Найперше, підземні поверхи казематного типу ще від часів Литви залишилися. Друге, верхні поверхи, надземні поверхи, це поверхи польського періоду. Зберігся декор і польських часів, ці чаші кутові, які зараз знаходяться, які нагадують гетьманські булави, і вони символізують давніх коронних гетьманів Польщі, які володіли цим замком. Друге, що залишки архітектури внутрішньої, ці тесані одвірки, залишки архітектури оздоблення зовнішнього, це вже більш пізнього, ці псевдо чи неоготичні ці вікна і так далі, ця вся аркатура верхнього поверху. Це цікаві речі, які не характерне їх поєднання. Це от постійна видозміна, зміна цього палацу від століття до століття, як він трансформувався. Цей палац є палацом синявських, чарторийських за прізвищами тих шляхетських родів, які володіли цим палацом протягом близько 350 років, власне, всієї польської історії. Перший рід – це синявських, потім перейшло до чарторийських, як посах, як і багато інших маєтків по території України. За часів синявських це була проста утилітарна споруда, без оздоблень, без декору, звичайно, вікна на зовнішню сторону не було, це була споруда для, мета оборона. Вже пізніше, коли тут вже не велося таких воєн, вона була перебудована і оздоблена вже як представницька така резиденція вже була. Звісно, уся ця велич і наземна, і підземна потребує реставрації і великих грошей. На жаль, у 2008 році з настанням кризи фінансування реставраційних робіт майже припинилося. А тим часом замок руйнується вже не від загарбницьких гармат, а від дощу, вітру, криги. А з розчищенням підземелля над існуванням, а вірніше під існуванням цієї споруди, нависла ще одна загроза. Битують мнення, ми підтверджуємо це. Зряда була розкопана, можна було не трогати. Тому що тут ми освободили пустоту, а маса замка давить. Якщо не відведуть воду, не укріплять стіни, вони рухнуть. Для того, щоб його реставрувати, найперше треба фінансування і кваліфікованих архітекторів-реставраторів, яких, на жаль, в Україні дуже мало. Практично можна сказати, що ця школа архітекторів-реставраторів, вона зараз втрачена. Доводиться звертатися до іноземних фахівців. Зокрема, у нас є співпраця із литовськими фахівцями. Ви як кинули 2008-му, так воно і залишилося. Якщо цього не зробити, ми повинні мати на увазі, що процеси руйнування, вони продовжуються кожного дня. Падає то цеглинка, то піщинка, то більше якийсь фрагмент. Цього не зупинити. Якщо не те, що реставрацію, а хоча б консервацію цієї пам'ятки не розпочати, ми, звичайно, її втратимо. Тому що процеси руйнування, вони відбуваються щодня, а на цій пам'ятці вона руйнується вже більше 60 років кожного дня. Роботи будуть продовжуватися в цьому році вже на наша обласна рада виділила більше півмільйона коштів для того, щоб проводити і документацію підготовити для реставраційних робот і провести першочергові протиаварійні роботи. І все-таки відкрити сувору красу і велич підземного світу фортеці було варто. Тут не всюди є мобільний зв'язок, сюди майже не долинають звуки з надвору, і здається, що саме тут зупинився плин віків. І наші сучасники з усіма своїми гаджетами почуваються не більше, ніж піщинки на березі океану часу. Таке відчуття, як
потрапляєш, колись бачив фантастичний фільм «Внутрі організму», так? Здається, я потрапив в середину чогось таємничого, громісткого, здається, це скелет часу. Видно, тут були вікна, ходи, здається, що це ребра, кістки. І виявляється, що воно було чимось наповнене, якимось життям. Зараз тут не чути нічим мертвим, але, здається, чогось не вистачає саме життя. Його треба відроджувати. Ну, тут можна хоча б фільми знімати, і щоб показати, яке тут життя. Воно придатне для того, щоб заново його накачувати якимось життям. А що тут було? Ви ж дивіться, не ламається, нічого не кришиться. Я вже тут був, я тут родився в сусідньому селі, от в дитинстві ми завжди сюди приїжджали, на фортецю от, заходили через вікна. Мене найбільше завжди зачаровували підземні ходи, от, підземелля, от, Меджибська фортеця, от, і багато других замків, от, вони дуже цікаві. От. З цими спусками, от, якісь таємниці, таке враження, що десь тут скарби могли заховати. От. Ну, завжди дуже багато вражень, коли приїжджаєш в такі старі місця. От. А поки дорослі метикували, де було б варто пошукати середньовічні скарби, дітлашня на поверхні займалася активними пошуками. Що скажеш, дух археолога живе в кожному з нас. Просто до пори він приспаний цивілізацією і буденними справами. Але вже як дориваємось, то дориваємось. Водночас у казанах на фортечному у подвір'ї щось смаковито булькало і кипіло, а на великому мангалі доходила до кондиції зовсім не середньовічна свинка, принесена в жертву такій оказії. Що ж, як кажуть, кому свято, а курці смерть. Ті ж, хто вже встиг нагуляти апетит на карколомних підйомах підземелля, тут таки на подвір'ї перекусували, чим Бог послав. Одне слово, ніхто з присутніх не розчарувався, бо кожен знайшов тут те, чого прагла його змучена буденщиною душа. А головне, всі змогли доторкнутись до таємниць, які так довго приховувало підземелля Меджибіського замку. Це барбакан, тобі ж центральна башня, яка може в замку оборонятися автономно. Тобто, якщо весь замок пал, ця башня автономно охороняється. І, опять же, велось... Ну, де самі жили магнати, вони спочатку жили в башнях. Потім вже почали в 16 веке розвивати палацово-бастіонний комплекс. От це є бастіон, ця частина. А ця частина, якраз є, це барбакан. Там при вході є герцам, тобто ворота. І доволі таки паскудне місце. Тобто, коли ти вламуєшся в ворота, з двох сторон у тебе стоять навісні воли, тебе вже обстрілюють. Потім ти попадаєш в тубікову кімнату. Натиск уже ослабевает, и тебя забрасывают сверху. Ну, потом, в 16 веке уже розстроїли от эту часть. Ми з вами знаходимося на глибині більше 20 метрів від сучасної поверхні. Ми знаходимося в ніші брами, яка була в 13 столітті, і яка була вела на територію стародавньої давньоруської фортеці, яка називалась Межибож'я. Вперше вона згадується в 1146 році. Але це кам'яне мурування, і воно, зрозуміло, дуже є цінним. Ця брама цінна тим, що це мурування Київської Русі, яке зустрічається дуже рідко. Ну і слід того, що дійсно це була брама в'їзна, ми бачимо ось ці пази, через яку спускалася решітка, герса. Саме вона, коли ворог зненацька з'являвся перед стінами Меджибіської фортеці, її опускали і не давали можливість ворогу проникнути всередину. Сьогодні це місце, де не ступає нога туриста, тому що тут не проведені археологічні ще повністю і архітектурні дослідження. І фахівці дали нам можливість, що так, тут може бути людина, але бажано сюди, щоб не було великого потоку. Є припущення науковців, що подібна конфігурація і фортифікаційні споруди були подібні до київських воріт. Це ми поки що не маємо остаточного підтвердження, але ми надіємося, що дійсно практика кам'яного будівництва на Русі була, і така твердиня, як Меджибіська фортеця, теж могла мати в своєму ядрі саме кам'яні мурування. Бійниці створені так, щоб не було такого місця, куди б не можна було стрілити ворога. Тобто цей спеціальний бастіон, він саме так і продуманий. А ось це вже далі наше, те, що за нами, воно використовувалося як арсенал, як місце, де зберігали зброю, зберігали боєприпаси. І ми маємо 5 поверхів ще зверху, уявляєте? Кожна бійниця має з боку пази. Якщо оружейник перезаряджає, это считайте от 5 до 10 минут перезарядка. А открыта амбразура. Вот она и закрывалась наглухо досточкой. Мы пытались хоть одну вытянуть для исследования, не получается. То есть
У нас же такое предположение, что их установили, когда это все муровалось. Но опять же, мы подтвердить не можем. То есть это идет в 16 век или же позже, но подтверждений не существует. Когда бойница не стреляет, чтобы не повредить стрелка, который перезаряжает оружие. А потом она поднималась вверх, заслонка. Ты делал выстрел, закрывал заслонку и перезаряжался. Сама герца ценная. А что такое герца? Входные ворота были подъемная решетка, так называемая герца. Когда ее начали копать, внизу нашли следы, как она была опущена перед засыпанием. Потому что любое вторжение в землю оставляет следы. Так же самое там. Была опущена герца, она сгнила, будучи деревянной, но уже металлическая оковка вся осталась. То есть все размеры подтверждены, но не восстановлены. То есть и сам механизм подъемный, он не сохранен. То есть непонятно, каким устройством они поднимали. Или лебедочным, или на подъем просто, на захлоп. Высота дверного проема, всадник, сидящий на коне, держащий копье в руке. Наостанок відвідин господарі фортеці порадували своїх гостей феєричним вогняним шоу. Остаточно розполохавши всіх привидів, вони жадібно ловили миттєвості життя, намагаючись закарбувати в пам'яті і теплий вечір, і живі спалахи вогню, і враження від побаченого.